Всем привет, вітаю вас на каналі Валік 1307. Сьогодні ми продовжуємо проходити гру Yokus Island Express. Ось це наш запис. От, минулого разу я там і гриб був приніс, і ще там якісь сумку якісь з інструментами комусь там знайшов. Але я зараз подумав, що я все-таки той раз, коли я пропустив мухомор, треба було його, напевно, все-таки взяти, бо я щось думаю, що можливо буде якесь завдання, де його треба буде використати, комусь підсунути або щось. Добре. Тут дуже стерти близько з кнопкою запис, нечайно можна стерти і все, капець. Так, де я є взагалі? А я не по... А, вон, все, поняв, вон я. Вон я є. Короче, треба прибігти на сам верх. Як то карта включається, вже забув. На трикутник. А як збільшувати? Я просто забув, де той гриб брав, десь тут недалеко, але де? Десь отут чи що? То ні, то моя конура, тут... Десь отут наверху було. Що тут? А, точно, це ж от сюди мені треба прийти. Отут десь був той гриб і десь тут. Там я в бік зайшов і там ще був мухомор. Треба мухомор, це далеко трохи, блін. А я зараз де? Ого, це мені далеченько вертатися. Ну нічого, зараз попробуємо. Зараз попробуємо. Ой, не туди. Чекай, наново, треба приліз сюди. О, я просто можу вилізти. Ця штучка нас просто вертає. А як сюди потрапляти? От знав цю штуку ніяк. Так, може я вже той гриб не верну? Може я вже зайшов так далеко, що... Так, може мене і не це не пустять, але... Хто я знаю. Отут я десь брав... О! А цю штуку як забрати, цікаво. Бачиш, якась куля вон перегороджує дорогу. Тут я був, тут я брав інструменти якраз. Ух ти, то значить, виходить, блін, я кудись вліз, що звідси дороги вже немає. Блін. Ех, шкода. Значить, іншого виходу нема. Значить, прийдеться йти сюди. Так. Чекай, там якось треба було. Та штучка лопнула, треба було зажати якийсь стік. Знаєш, тоді вона лопе. Бачиш, засмокталася мені. Ось ще одна там зараза тає. Так.
Ух, блин, і там ще щось є. Та блін, не люблю колючки. Купа всього. О, вон той друг, якщо його зараз знімаю. О, він мені поможе, якийсь час він буде там сидіти. О, все. Тепер уже не поможе. Він же використав своє. Якісь двері відкрити, знаєш? Так, оці всі штучки треба позбирати. Ну, за самим випадком. Хто дивився попередній відео, той знає. Відкрились двері. Тепер тільки туди треба ще раз потрапити. Ле. Так. От, блін, я ж казав, в двері, не на колючки. А, пропустив. Сьогодні. Просто треба туди попасти, все. Мене ті слимаки трошки забрали, чесно. І колючки теж забрали. Той чувак казав, що якщо ми йому перенесемо інструменти, що він почистив від слимаків. Щось він не дуже якось почистив. О, нарешті я потрапив туди, куди треба. Тепер головне правильно полетіти, щоб... А, отак от. О. А, вон той чувак, зараз ми йому дамо інструменти. Чекай, зараз отак. Каже, багато хто боїться з тих слимаків, каже, а ми ні. До речі. Каже, коло великої мавпи. Там була б ще то така, типу, скеля, велика мавпа. Мені не зовсім додому треба, бо там, де зараз я живу, там, де мені хатку дали, типу, як, бо він, ну, мурашка листоношою проти, то трошки далеко все одно звідти. І все? Наверх туди, на жаль, ніяк не попасти. Добре. Будем пробувати зараз. А, тут так можна було. Так, запишемося. Так, не показує, треба все одно через карту дивитися. Карта, вас карта. О, то тут десь був мухомор, той гриб, і тут десь треба шукати той мухомор. Десь тут. Трохи далеко, блін.
А потім знову туди вертатися. Я вже забув, а де завдання переглядати. Чи вони взагалі є, чи нема. Ця штука від слизнів допомагає, цей допомагає від шипів, але тільки один раз. Та штука інші, там розбиваються якісь штуки. А, це мені, я зрозумів. От зараз в мене завдання, я вже нагадав собі. Оці три свитка трьом різним лідерам принести. Так що, в принципі, можна виконувати, будь-який йти. Але я хотів ще той мухомор взяти. А ті лідери живуть десь тут, десь от. Чекаю, як. А, о, один наверху, другий чуть збоку, а третій внизу. Ну, найближче, по ідеї, до цього мало би бути, що внизу. Але я там не знав, як пройти, там кулею закрито було. А, о, тут куля. Коло хатки, і далі мене не пускають, треба якийсь обхідний шлях шукати. Ну, добре. Чекай, виходь звідси. Так, куди ми йдемо? Там ще впасти можна чи ні? Чи не бажано? Оп. Так, йдемо сюди, напевно. Не пустив мене. Чекай, давай. Вон, ще їх там купа сидить. О, не ту кнопку нажав. А ні, та вроді ту. А, ні, не ту. Та синя. Так, ну треба звідси кудись далі. Тепер можна туди попасти, там теж корінець є. Оу. Ця кнопочка заблокована, але я можу її розблокувати. Так. А тут якогось корінця нема? Там знизу просто є корінець. Але як його взяти, блін? Щоб хто підказав. Якби в квітку попав. То не попадеш, напевно. Ладно. Все, теж не попадеш. І тут он корінець є теж. А сонячний кролик. А, я згадав вже, я тут пробував, тут мене не пускає на той бік. Мурашка не може от сюди. Не може проплисти. Не пускає фізика. Ладно. Будемо шукати другий бік, значить. Так. Трішки запису, а цей чувак, що нас каже, забив. Ха.
О, до речі, тут тепер можна це розблокувати. Але я не розумію, куди він нас пуляє. Зараз подивимось. Я хочу той знищити, чи вона не знищується. Блін. А, коли по них, все, я понял. Коли по них лупишся, то воно слизня звітом випулює. Туди ліпше не попадати. Все, я понял. От, блін, от і новий слизень. А потім він навіть як попадеш туди, куди треба, воно... О, все розбило. А далі. Раз, два, три. Є, кудись приліз, куди приліз? Чекай, треба карту включити, бо непонятно вже. Получається, або вниз зараз впаду, а зверху то... А, я взяв ту штуку, що зверху, вроді. Отут наверху то... Так, коло попугая то наша хатка. Отут тепер офіс і хатка зразу. Наверху я, до речі, не був. Якось треба наверх попасти. Тут я, оце де знаком, знак оклику, я був. А чого воно далі знак не зник? Може то... Та ні, та я там був? Не знаю. І оці от гармати, що тут є, щоб швидко переміщуватись по острову, я поки що не знаю, як їх активувати. Бачив на ютубі, як в рекламному ролику, як якось по них. Добре. О, тут треба цей листи їм кинути. І заскочимо сюди. О, все, тепер я зможу стріляти. Тепер я ж зможу, зараз з нею побалакую. Я не засік, коли я почав грати. На хвилин 10 граю чи більше? Треба хвилин, щоб було 55 хоча б, або 50. Разом, ну майже година. Добре. 9.20 десь хотів би виключити. Добре, зараз можливо вона дасть таку, або вона щось попросить. І якщо ми то виконаємо, вона нам дасть можливість через оці гармати переміщатися швидко по локаціям. І можна буде до Мухомора прилетіти. Так, давай, балакаємо. А зараз каже щось, щоб працювало, щось треба помогти. Угу. Тільки не знаю, що таке укривище. Де то таке взагалі? А, банда черепа. Я був там, де банда черепа, я там був. То типу така гусінь, вона там чавить сік. Я один раз зайшов попробувати, мене вже більше туди не пускали. Мені не вийшло з першого разу там, ну, кудись там попасти. І він же мене більше не пускає. А ще треба одному чуваку було принести інструменти, щоб він зремонтував міст. А я вроді, я не пам'ятаю, мені здається, що я не приніс. Можливо, це його знак оклику. Каже, у мене мурашки на спині, сказала мурашка. Ой. Ну. І кнопка заблокована, бачиш?
чекай, так що треба, як... А, іменно ці можуть допомогти. Коротше, щоб заактивувати оці гармати, треба якось знов йти до того банди черепа і знов щось пробувати. А отут, то що я говорю, ой, де воно там? Де той знак? От тут знак. Можливо, то я інструменти, може там наверху ще одні, я не знаю. Я десь мав взяти якісь інструменти, бо тут десь є, де там, місток. Десь був міст. Поламаний міст десь тут був, не пам'ятаю, де. От не пригадую, десь був там ще так, іменно в тій ділянці рівня, коли того поламаного місту теж стояв персонаж і казав, якщо мені принести інструменти, я відремонтую той міст, то там така ж блискавки, дощ такий, типа. А виходиш звідти, там всюди вже все, погода нормальна. Не знаю навіть. Бум. Ну, подивимося принаймні щось з цієї сторони. О, тут можна, чекай, на яку ту кнопку. О. Подивимося, що тут є. Цікаво. Так. А. О, то якраз це укривище, то вони мають на увазі, типа. Ну, словом, там, де ховаються ті банди з черепа. Я поняв. Можливо, тут я зараз буду просити їх якось. Так. Але я там ще не все позбирав. А чекай. А ну чекай, перше тут подивлюсь, все. О, я щось, прикинь, впав і в воду і взяв там щось. А, отут мене ще не пусть. Ух ти, тут скринька є. Тут він під... Бачу, тут мене ще не пустять, але там є скринька. І в скринці теж щось може бути кльове, можна щось додати. Ой. Опа. Так. А вон вони сидять, вон ті. Вон там гусінь. А, то з ним балакати. Візьміть мене в банду. Блін, чекай, а що я мав йому сказати? Давай попробуємо це, я не знаю. Ага. Нікого не хочу пускати. Бе. От гавнюк. Ну чого, він мене зато пустив. А, тут зато можна... О, вон, ще, то це бос, напевно, що спить його, чи що. Ну чого, ми зараз тут все позбираємо. О. Чекай, як я тут... Перекину. О, тепер я зможу сюди заходити, коли захочу. Тільки наверх, я не знаю, як добратися. Як до тої скриньки добратися, поки що непонятно. Добре, да, подивимося, що тут ще є. О, якісь двері закриті. Подурюші, такі назви, блін, понавигадували. А тут якийсь ключик, щоб відкрилося. Ну то жука ліпше не попадати, я так поняв. А там он зверху теж щось є. Тільки як туди попасти? Ой. У мене ось отам прям видніється, вон щось червоненьке отам. О, тут вот таємні всякі штучки є десь.
Так, мы так координация клуб. Давай, копай. Давай. Не ходишь еще что? Чего ты разгон. О! Тут для чогось треба було. А може то не треба було. Ай-яй-яй. Там вона якась відбивалка була, а я її затулив. А, ну да, ми без неї ми б сюди не прийшли просто, я поняв. Сюди ми не змогли пройти. Тепер можемо. Так. Ой, тепер сюди я зможу. Вон ще один якийсь бандюк. О, ще одна скриня, але в воді. Це теж важко дістати, бо та штука не ниряє. Той наш мурашка не ниряє. Відко перше. Аж подивимось, що тут. О! О, навіть якщо сюди впасти, він не зможе дістати. Хіба ж якби якось можна було злити воду. Тоді так. Ой, я двері відкрив, де. Ха, тепер я зможу зайти будь-коли, хоч він сказав, що мене не пусте. Ага. А тепер же не все рівно. Ой. Так, треба чекпоінт брати. Чекпоінт. Там он була теж от корінець з лівої сторони. Треба було його висмикнути. Вон з тим нам треба балакати, чуваком. Напевно, що. Чекай, а то не. А ну я по карту нажму. Чекай. О, та ми ж прийшли туди якраз. Ми прийшли до одного з тих чуваків, яким треба віддати свиток. Ну, віддаємо йому свиток, значить. Раз таке діло. Не знаю, як ти сюди попав, каже, але біом говорить, що тут робиш на території банди. Що, посилка? То його звати, то хребет його. Чи позвонок, не знаю. Хребетний диск. Не знаю, як то перекласти посилка. А, то його бос, а де він є? Басейни закипіли? Я не зовсім поняв, куди треба спуститися. О, він нам дав ключик. Угу. Все, він дав нам ключик. Є. Тепер треба от сюди йти. Йдемо рятувати. Це... Вони мене не пускали, а тепер кажуть, іди рятуй нашого боса. Ну нормально. А це ж там музика така була весела попередній раз, зараз трошки інша. Тож не погано. Ой, я забув, що треба ж нажати паузу. Щоб мати пару секунд для урізання шуму.
Ой, а в мене немає так багато, за 300 фруктів, каже. А один чувак мені продавав сумку збільшити до 250 чи до 300, але я теж тоді не мав. Так, нажмемо паузу. Добре. Ой, кнопка. Так, сюда я... А тут тоже якась вон є. Короче, як я з цього жука, чи як хребта їхнього того врятую, то можливо навіть запрацює оця мережа, що гарматами тими по острову пересуватися. Так, а з цим побалакати, що він скаже? Ей, ти що тут робиш? Тут можна тільки членам банди. Ой, їх там скільки сидить. А вони всі хочуть туди лізти. Ну добре, йдемо, короче. Так, щоб не перепутати, де ми маємо попасти? А, аж вон туди треба попасти. Блін, це зовсім не в тому, не в тому боці. А, хоча, все, все, я поняв, зараз сюди, потім вниз. Йдемо сюди. Зараз ми попробуємо, у нас ключик є. Зараз попробуємо відкрити це все. О, відкрили. Тут він злін донизу. А тут куди? А тут куди? Де їхній бос? Я не поняв. Ого, це їхній бос? Це він закрив собою дві. Прикол. Хоча він собою закрив там, щоб інших тих жуків не... Та бережись! Кудись вилетів. Так я виконав місію чи ні? Я знайшов його? Ой. Не розумію. Я не зовсім зрозумів. Це що, його сюди перекинуло тепер? Тепер сюди треба йти. Добре, йдемо. Ой, все трясеться так. Ого! Скільки там всього цікавого є. Так, скільки? 10, а в мене їх скільки? У мене всього 4 корінчика. Що воно тут так трясеться все? Добре, ми сюди потім підемо. Блін, тут все дуже трясеться. Йдемо вниз, короче. Подивимося, що ми тут можемо зробити. Опа. Так, щось розбило. Одну. Воно ще хоч не тряслося, оце. А, то треба всі замалю... За... Типу, щоб засвітились всі чи що.
вони в мене то гаснуть, то... Пару секунд. Я не зовсім знаю, як звідси. Ничего не выбегал. И все трясется. Еще непонятно, как здесь выйти. Там закрыто. О, сюда попал. Один раз. Залетів вроді туди, куди треба і... О, ще раз туди. Ей! Давно хоч не тряслось, бо то і геймпад трясеться, і екран трясеться, і то як... важче... зосередитися. Бачиш, не люблю, коли я в таке попадаю. Ой-ой-ой, щось мені то не подобається, я вже третій раз сюди попадаю. Надіюсь, що тут... Просто тут вже не скільки думаєш, щоб щось тут набрати, якихось очків, думаєш, як звідси ще вилізти. Тепер назад. Поняття немає, яким боком. Під яким кутом пульнути, щоб вилізти звідси. Ускладнюється все тим, що трясеться і екран, і геймпад.
Да блин. Ёшкин, это шо, что такое? Что наоборот, как я там катуляюсь, эти слэмаки все залазят, блин. Дивиться, вылез там вообще. О, нарешті я пробив там. А, все, я зрозумів. Ці слимаки не тільки шкодять, вони ще й допомагають, виходить. Тому що от якщо слимак вибухнув і відкрився прохід. Там от справа вверху. Тепер туди тільки попасти і все. О, от сюди. А! Блін, воно якби не тряслося, я не встигаю просто за ним слідкувати, блін. Де та куля взагалі є і всяке таке. Знову не туди попав. Так. Та блін, ви що знущається? Вони якось так камеру сунуть, що я не встигаю. Ну, потім опалі розохлено, напевно. Щоб важче було. Так. О, менше капельку було. Щось опять відкрив. Якусь кнопочку відкрив. Ух ти! А туди я попасти? Ніяк не можу туди. Ну тобто можу, але напевно іншим треба пуляти, не цим. Оцим напевно тут. О, я пошел дальше. Все, я затулив якусь фігню і виліз наверх. Ух, це було напружено. Так, я ще того чувака не знайшов. Де він взагалі? А, вон він аж де застряв. Ну, принаймні, з тої ями виліз. Вже добре, засейвимось. Йдемо далі. Такс. А, тут можна, напевно, так вирікнути. О, я відкрив якусь штуку, коли воно крутиться. І тепер, як я туди знову попаду, воно що мене колись засмучить? Ух ти, блін! Їх всі треба відкривати. Вони будуть мене пуляти так. О, так що з одного на другого так. А тьфу, тьфу, тьфу. Плювало мною. Так, не знати ким. Так. А вон він тепер тут застряв. Ще одна штучка на мене не пускає. Каже, що скоро взірветься все наше ТВ.
подбрюще, як вони кажуть, підшлунково. А ти маєш щось зробити з цим стиском всередині. А ті всі чекають. А ті всі кажуть, бос сказав, що треба пригати. І полізуть за. А вон, бач, тиск показує. А тільки я не розумію, що робити взагалі. Короче, завжди треба все порозбивати там. Ах ти ж, блін. Дверці відкриємо. Не розумію трошки, де той тиск є. Вон вони всі катуляються там. Мені тепер треба колись попасти. А, там дверці, ще не все я зібрав. Я поняв, мені от туди треба якось попасти, щоб... Ой! Куди ти я попаю, назад вийшов? Мені треба якось оту штуку розбити. Там останній ключик, там мені розкриється прохід зараз. Так, не туди. А, все, я понял. Треба сюди пуляти, просто встигнути нажати синю кнопку. Зараз, ще раз. Отак, тобто ліву. Так. Не туди. Блін, я не встигаю, воно так швидко. Капець, не встигаю. Палки, ну. Один раз лупив. Там скільки раз треба влупити, і воно зараз... Так. Розіб'ємо ту штучку за... О, тепер тільки цей ключ. О, все, останнє відкрилося. Зараз відкриється туди прохід нам. Тепер тільки туди залетіти треба якимось чином. От ми і залетіли. Все, ми щось нажали. Ми щось відкрили.
А, ними всіма треба попасти в ці. Ними всіма треба позакупорювати дирки. Я вже зрозумів. Ще один. Одну дірку закупорити треба. Оу. Залетіти іменно вон туди, немає. Треба ось так прицілити, щоб він... Ну... А, все, я бачу, блін. Все, я бачу, куди я треба. Давай, не встиг. Во, все, закупорив. Що там відбувається? Температура росте. Ой, я наоборот зробив, щоб росте. То я що гірше зробив? О, камінецький звук. Ой, а що не вийшло нічого? То я неправильно що зробив? Що? Я бач, кнопку мушу тримати. Треба ще раз. Я так помню, то декілька разів треба закупорити. Кілька раз. І тоді знизу якийсь камінець випульниться. Та, блін. Тут щось з тої сторони тиск став мішав. О, все. Каже, вона вийшла з-під контролю. Випукнеться. Зараз третій раз ще треба. Що третій раз і що? Той же 200 не вигрібає там десь, короче, на чоловіка. Гра дуже весела. Ой. Давай, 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 давай. Та, блін. І раз. Два. Є. Ааа, я довго не витримався. Все взірветься. А може то... Так що, я поміг чи ні? Я не поняв. Все, знизу почала вода текти. Ой, то я що... О. Фу. Так я правильно зробив чи ні? Фух, ледве пронесло, каже. Я вже думав, що ми ось-ось взірвемось, каже. Виходь звідси побалакаємо. Так, виходь звідси легко сказати, звичайно. Як звідси вийти? Давай, ще вийти треба звідси. Оп. Так, якимось чином я не туди попав. Во. Все, а як до нього попасти то? Щоб побалакати, а? А, от сюди треба вилізти. Так. О. Йдемо звідси, каже. Хватить з мене цієї, ну, сауни, типу. Побалакаємо ліпше у куривищі. І сам звалив, короче. Тепер мені треба знову наверх прийти до нього і з ним потриндіти. І вручити нарешті йому світок той, що я. О. Тепер мене зараз туди плюне, напевно, наверху, ну.
Тьфу, бач? А він, напевно, зробить, що в мене і ті гармати так будуть мене, мною полювати, і буде все нормально. А ні, ти... А він скільки хоче? Він хоче 300, я не маю 300. Добре, записуємося. Так. Побалакаємо з цим чуваком. Ой, дякую тобі, дружок. Виручив ти мене. Якщо б не ти, вся би банда черепа була по коліна в гарячому бульйоні. Так ти кажеш, в тебе є для мене лис. Діло погане. Якщо ми не вияснимо, що ж таке трапилося з Макумою, весь острів чекає, ну, загибель. Я негайно відправляюся в село. Якщо тобі теж туди потрібно, самий швидкий спосіб – це пчелайн. Гарматки. Ага, щоб його включити, треба витратити декілька фруктів. Але діло того варте. А мені пора. Побачимося в селі жуть. Все, і зник. Мені тут жарко, каже, вся ця банда черепа, якась кубка, каже, ненормальна. І так, перший вождь знайдений, залишилось ще двоє. Не будемо витрачати часу. Німу потрібна твоя допомога, щоб врятувати Мокуму. Так. А що далі? Що далі? Куди далі? Чекай, де то я взагалі? Ага. Ну я... Якщо зараз можна вже користуватись тими гарматками, то я спробую, напевно, піти взяти ті інструменти і по дорозі там мухоморчик той. Якщо так вийде. Інструменти дам тому чуваку, який має ремонтувати місто. Скільки у нас там часу ще є? Хвилин 10-15 ще є. Добре. Добре. Так. А ну, пробуємо. О, бачите, тепер можна. Так, і що? Ой, а чого воно? Ого. Ого, скільки я потратив, аж 100 на нього. Аж тоді можна. Дві. Так, а стріляти як? Воно, ти я просто маю нажати щось? Що, що робити? Ей, нічого не вийшло. Не поняв, що це трошки. А, воно переключає, типа. І що далі? А, все, ух ти, блін, круто. Йо-хоу, я отримав приз, йо-хоу. Так. Вже, напевно, я трошки більше граю. Ну, добре, зараз до якогось чекпоінта дойду і вже буду завершувати. Я чесно думав, що ще нема години, але вроді вже. Таке враження, що є. Так, а тут як вниз опуститься?
Ой, еще порвешь, чувак. Чекай, как дальше, не думаю. Короче, это оно типа в разные боки перенаправляется. Ух ты. Ух ты, блин, как классно, слушай. Блин, это классная штука. О-о-о. Дивись, туда я уже попал. Круто. Достигнул махморчик. Ох, какие хлопья. Ой. Чекай. А, там еще два, я понял, все. Ой, да куда ж ты? Я понял, а тут, чтобы было, треба знову потратить. Угу. А эти еще не включены? А что их, а как их включить? Треба подивиться, куда я хоть прилетел. У, дивись, как показывают теперь. Дороги все показывают. Круто. Куда можно, звідки попасть? Это я звідси ж сюда прилетел. О, треба наверх залезть и подивиться, чи я взял инструменты, чи нет. Але, чтобы цей, там, где міст ремонтувати, десь отут было. Здесь что тут, наверху. Але, может, и внизу. Отут мухомор. А міст. Міст вроде наверху був, но я не пригадую точно. Зараз ми глянемо якщось. Спочатку сюди наверх йдемо. Ага. Взяти коробку з інструментом. От, зараз ми візьмемо. Так. Просто шкода, що я оці не можу зразу відкрити. Оці, і цю. Цей скільки хочу. Якраз він не розблокований. 80, все. А, тому я і не міг тоді взяти. У мене не було за що. Аварія. А це хто таке? Грибоєду. А ну циц. Каже, допоможи нам. Він нам дав спори. І треба ті спори десь розставити. Так я не зовсім поняв, де. А, треба нагору. Нагору ліка Мокума. Я навіть не знаю, де то є. Якщо вони на карті показали. Ладно, беремо інструменти перші. Мої інструменти. Ну, тепер треба віднести його. Ага, показалось на карті. Чекай, де? А во, коло містка, бачиш, віддати сюди коробку з інструментами. А спори куди розставити, я не зрозумів.
Добре, йдем сюди, тільки яким чином ми отут, а нам треба ж вон туди. Ну, попробуємо. Дійдемо, коротше, до моєму міста і тоді вже завершимо. Ну, план на сьогодні. Шкода, що... А, може я і можу попасти, анучки. О, тут можна розмагнітити, хоча 30 штучок падіння, а в мене нема. Навіть тільки. Як туди попасти буде? Їх чуть-чуть не до полі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, куди ти попав? Треба розблокувати, мені треба 30. Ой, то що за фігня там лежить? Чекав, що таке? О, спори, бач, я розкинув спори, тепер що, мені типа... Каже, ну це не то, що ми шукаємо, капець, зараз дасть ще раз спори. О, то може їх розмістити коло тих банди черепа? В лісі внизу, каже. Так, а я маю ще спори чи ні? Ой, а то що за хмін? Сухі спори. Ага, зрозумів. Так. Блін, куди я попав? У нас є чувак тут стоїть. Зовсім ніхто не бачив. Чекай, мені ж треба перші інструменти віднести. О, я вже майже прийшов до інструментів. О, все, я майже прийшов. Не дав мені позбирати. Короче, треба буде знову в офіс вернутися, бо він там якісь посилки прострочені поклав, їх теж треба вернути. О, все, даємо йому. Цьому, чи то вона, чи він. Зараз я все зроблю, каже. Ну так. Привіє.
Это что тут уже зараз вирушим. Ще одна поштова скринка. Тут вниз типу якось назвати. О! Якийсь пеньок висить. Тоже поцарапаний, точно таким же знаком. Тоже поцарапав хтось його. Така от біда, бачимо, та штука і тут поцарапала, хтось їх всіх якийсь нечимнюх. Теж нас всім треба буде. Зараз я записуюсь вже. О, тут сніг паде. Снімаю відбивання. Ух ти, ще одна куля, тільки здоровезна. Унизу. А дальше. Я так и не понял, на что он так пулька. А, я и мою выбить зараз. То я якесь одне яйце в нього там розбилось, чи що, я поверну йому одне. Все, тепер записуємося, а решту вже мені, напевно, потім. Хоч є багато чого облазувати. Але я маю ще віднести для тих других двох, як воно там, вождів. Добре, що я де тут записував то.
Куда-то мені занесло, блин. Вот тут квіточки є, все, я поки що зберігаюсь тут. Все, на цьому поки що будемо завершувати. Ставте лайки або дизлайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей. Всім па-па.